Маємо до нашої розмови одразу ще одного гостя. Рифат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, з нами на зв'язку. Пане Рифате, вітаю вас в етері. Пане Рифате, чи ви з нами, чи ви нас чуєте? Да, я вас чую. Доброго дня. Доброго дня і вам. Дивіться, ми будемо обговорювати ту частину результатів підсумків засідання Ради нацбезпеки та оборони, яка доручила, власне, в тому числі перевірити голосування по Харківських угодах. І загалом Крим обговорювався на цьому засіданні, питання деокупації Криму, з цього почали. Давайте коротко ви скажете про, що обговорювали саме з представниками РНБО, тому що Данілов сказав, що разом з членами Меджлісу готувалися рішення по цих питаннях і обговорення. Тому що вам відомо про цю частину? Ну, дивіться, сьогодні розглядалася державна стратегія деокупації тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим. І ми були залучені до першої частини цієї стратегії, де визначаються цілі, завдання, принципи досягнення завдань стратегії, пріоритети стратегії, очікувані результати. Так, цей текст готувався з дуже багатьма залученими сторонами. Я не можу сказати, що ми були єдиними, більш того, ми були далеко не єдиними, десятки організацій, які приймали участь у напрацюванні цієї стратегії до тієї першої частини, до якої ми були залучені. Наші не всі пропозиції, в тому числі принципові такі пропозиції, не всі вони увійшли до тексту, схваленої сьогодні Радою національної безпеки і оборони України. Але в своєму такому слові, за підсумками обговорення, президент сказав, що він погоджується з нашими пропозиціями, вважає, що вони можуть бути реалізовані Кабінетом міністрів, оскільки в самій стратегії є доручення Кабінету міністрів за напрямками стратегії розробити і схвалити детальний план реалізації цієї стратегії. Отже, переходимо на майданчик уряду і буквально через декілька днів ми почнемо працювати над планом реалізації стратегії. Сподіваюсь, там наші пропозиції будуть ураховані в повній мірі. Так, ще от, пане Рифате, найцікавіше вашу думку почути ще про інше рішення. Доручили СБУ перевірити голосування народних депутатів ще у 2010 році, коли ратифікували Харківські угоди, наслідок яких Чорноморський флот залишився ще на багато років на території України, ну і внаслідок чого стало також можливим окупація Криму нинішня. 236 депутатів голосували за, їх всіх начебто збираються перевірити, частини з них вже в живих немає, але тих, хто є, перевірять і можуть відкрити статтю за державну зраду. От нашому етері експерт говорив, що притягти до відповідальності за це народних депутатів, які мають імунітет за свої голосування в стінах парламенту, дуже складно. От на вашу думку, який ефект взагалі це може мати, ось ця перевірка, ці навіть відкриті справи про держзраду для деокупації Криму та й загалом? Дивіться, я був присутній в тій частині, коли пролунала ця пропозиція і були оголошені мотивації, і не вникаючи в деталі, бо все-таки це засідання Ради національної безпеки, я можу сказати, що я так почув і так оцінив, так подаю оцінку, там не було сказано про те, щоб, розпочати переслідування чи карну справу проти всіх, хто голосував. Наскільки я зрозумів з цих мотивацій, що я почув, мова йшла про те, щоб СБУ оцінило цю ситуацію, пов'язану з самим голосуванням, навколо того голосування. Як на мене, це абсолютно доречна і юридична така виправдана, юридично обумовлене доручення, коли просто спеціальні служби України мають дати висновки, чи не було в цій ситуації
навмисних дій, пов'язаних з тим, щоб прийняти саме це рішення, яке абсолютно влаштовувало Російську Федерацію. І вже забігаючи вперед, я скажу, як людина, яка намагалася разом зі всіма кримськими татарами протипостояти російській окупації у лютому березні 2014 року, я можу сказати, що в авангарді окупації ці військ, які окуповували Крим, це були гарнізони Чорноморського флоту Росії. Харківська угода, вона посилила можливості Росії окупувати в 2014 році Крим. І тут мова не йде про якусь помсту чи переслідування, як на мене, окремих депутатів. Мова йде про те, щоб дати оцінку тому, а чи не була тоді само по собі тоді здійснена втручання Росії щодо внутрішньоукраїнських справ. Я хочу вам зацитувати, пане Рефате, просто щоб ми так уточнили це питання, зацитувати слова Олексія Данілова вже на брифінгу після засідання Ради Нацбезпеки. Він сказав, що так, доручення СБУ з'ясувати, в який спосіб голосували за це питання, і якщо СБУ буде вважати за необхідне, вона має порушити провадження по 111 статті «Державна зрада щодо цих осіб». Абсолютно воно не протирічить те, що я говорив, коли СБУ буде вже за результатами своєї перевірки, ну скажімо так, виписувати те, що вона пропонує. Я думаю, що вона абсолютно буде виходити з норм діючого законодавства України. І ви тут, здається, говорили вже на початку нашої розмови, що депутати за результати свого голосування, тобто за дію, яке називається голосування, вони не несуть відповідальності. Але тут може бути інша зовсім ситуація. А що передувало голосуванню? Це дуже важливо. Якщо ви пам'ятаєте, і, можливо, пам'ятають ваші глядачі, як відбувалося саме голосування. Пам'ятаєте, це драки, димові шашки, чуби вирваті і таке інше. І це було настільки настирно голосування відбувалося, що таке враження, що була поставлена якась, ну, не просто завдання, а була команда, і не можна було її не виконати. Оце треба з'ясувати. Хто дав таку команду, якщо вона така? От якщо можемо, ми зараз ще показати відео трошечки, яке, власне, було тоді, ну, це яскраві дійсно події відбувалися. Але, пан Рефате, наостанок хочу все ж таки, щоб ви сказали про можливий ефект. Нехай справи навіть не будуть відкриті, але загалом оця перевірка, ось того процесу, як відбувалось це голосування, воно що дасть нам сьогодні? Якусь справедливість становить, чи якісь висновки? Чи якось допоможе, не знаю, тиснути на перемовинах на Росію? Або, от, який ефект від цього може бути для ситуації з Кримом від цих висновків СБУ? Пан Рефате, чи ви нас чуєте? На жаль, але ми продовжимо обговорювати це в нашому етері, в вечірньому, зокрема, на ток-шоу, звичайно, ще більш широко, тому про все